Всім привіт! Сьогодні ми починаємо наш міні-курс з основ веб-розробки, і перше, що вам потрібно знати, це HTML. HTML – це скорочення від англійської Hypertext Markup Language, що означає мова розмітки гіпертексту. Простими словами, це набір інструкцій, які кажуть браузеру, як відображати текст, зображення та інші елементи на веб-сторінці. Коли ви заходите на сайт, браузер отримує код HTML і перетворює його на зрозумілий нам вигляд. HTML-документ складається з тегів. Тег – це спеціальний елемент, який повідомляє браузеру, як відображати певну частину веб-сторінки. Усі теги мають відкриваючу частину і закриваючу частину. Це як початок і кінець інструкції. Давайте подивимось на базову структуру HTML-документа. Будь-яка сторінка починається з тега doctype HTML, який каже браузеру, що ми використовуємо HTML. Далі йде тег HTML, який відкриває сам документ. Усередині нього ми маємо два головних розділи – Head – це метадані, тобто інформація для браузера, і Body – це основний вміст сторінки, який бачать користувачі. Далі розглянемо заголовки. Вони допомагають структурувати ваш контент. Наприклад, тег H1 використовується для головного заголовка сторінки. Якщо вам потрібні підзаголовки, ви можете використовувати H2, H3 і так далі. Всього є 6 рівнів заголовків, від найбільш до менш важливого. Для створення текстових абзаців використовується тег P. Він допомагає розбити текст на логічні блоки, додаючи відступи між ними, що робить контент легшим для читання. Кожен абзац тексту починається і закінчується тегом P. Для вставки зображень на веб-сторінку використовується тег image. Цей тег є порожнім, тобто немає закриваючого тега, і додає зображення лише за допомогою атрибутів. Атрибут src задає шлях до файлу зображення, атрибут alt описує зміст зображення. Це важливо для доступності. Якщо зображення не відобразиться або користувач застосовує екранний читач, текст alt допоможе зрозуміти, що показано на зображенні. Пошукові системи також враховують цей опис для індексації сторінок. HTML також дозволяє додавати посилання. Для цього використовується тег A. Він має атрибут href, де ви вказуєте адресу сторінки, на яку веде посилання. Текст «Перейти на сайт» у нашому прикладі стає видимим текстом, на який користувач може натиснути і перейти на вказаний веб-сайт. Окрім текстів і зображень, HTML дозволяє легко організовувати інформацію за допомогою списків. Існує два основних типи списків. Нумеровані списки створюються за допомогою тега OL, а кожен елемент списку додається всередині тега LI. Ненумеровані списки використовують тег UL. Елементи списку так само додаються всередині. Списки використовуються для впорядкування інформації, такої як інструкції або переліки об'єктів. Сучасний HTML підтримує так звані семантичні теги. Це теги, які допомагають браузеру і пошуковим системам розуміти структуру сторінки. Наприклад, header означає верхню частину сторінки, footer – нижню, а main позначає основний вміст сторінки. Це не лише покращує доступність сайту, але й робить сторінку зрозумілішою для пошукових систем. Чудово! Ми розглянули теоретичні основи HTML, тож час перейти до практики. Наступним кроком буде створення базової веб-сторінки. Для цього ми зробимо маленький проєкт «Простеньке резюме». Для початку давайте відкриємо Visual Studio Code і перейдемо в папку нашого проєкту, яку ми створили в попередньому відео. Спершу потрібно додати новий файл. Для цього клацаємо правою кнопкою миші на панелі зліва. Обираємо New File і називаємо його index.html та натискаємо Enter. У текстовому редакторі, що з'явився праворуч, натискаємо знак оклику і Tab. Це згенерує базовий шаблон HTML-документа.
Ми вже розглянули основні теги та атрибути, тож зараз зосередимося на нових елементах. Наприклад, атрибут LangUK вказує, що основна мова сторінки українська. Це важливо для пошукових систем і браузерів, щоб наша сторінка коректно відображалася користувачам. Далі MetaCharset UTF-8. Він задає кодування символів у форматі UTF-8. Це допомагає уникнути проблем із відображенням символів. Ще один корисний метатег – MetaNameViewport. Він задає параметри масштабування для мобільних пристроїв, щоб контент виглядав коректно на будь-якому екрані. Тепер переходимо до Title. Тут ми вказуємо заголовок, який відображатиметься на вкладці браузера. У нашому прикладі це резюме. Переходимо до Body, де знаходитиметься весь контент, який бачить користувач. Для початку структуруємо нашу сторінку тегами Header, Main і Footer. У хедері додамо наше ім'я тегом H1 і професію тегом P. Давайте перевіримо, що вийшло. Отже, все працює, можна рухатися далі. Далі в мейні створимо декілька секцій з заголовками другого рівня. До прикладу, контактна інформація, освіта і навички. В контактній інформації додамо імейл, телефон та локацію у вигляді ненумерованих списків. В секції «Освіта» тегом P зазначимо, де ми навчаємося або навчалися. В навичках через ненумеровані списки вкажемо основні навички, наприклад, розробка проєктів з електропостачання, виконання технічних розрахунків тощо. Тепер додамо в хедері фотографію. Я її підготував заздалегідь, і тут варто пам'ятати про оптимізацію зображень. Раджу зменшувати розмір і використовувати формати WebP або AVIF. Це потрібно для швидшого завантаження сторінки. Перетягуємо фото в папку з проєктом та показуємо його через тег Image. Вказуємо шлях SRC та не забуваємо про опис в Alt. І давайте подивимося остаточний результат. Ось так ми зібрали просту HTML-сторінку з базовою структурою резюме. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарях. Посилання з кодом я залишу в описі під цим відео. На наступному занятті ми познайомимося із CSS, щоб зробити наші сторінки привабливими. Тож дякую за перегляд і до нових зустрічей!